Вітаю, Одещина. Сьогодні ворог наніс масований ракетний удар по Україні. 8 ракет над областю було збито нашими підрозділами протиповітряної оборони. Пошкоджена енергетична інфраструктура, а також цивільні об'єкти. Поранено 2 людей. Енергопостачання відсутнє в Одесі та більшості громад Одеського району. «Укренерго», «ДТЕК», «Міськсвітло» всі разом працюють для того, щоб відновити роботу електромереж. Ось таким чином окупанти вирішили привітати зі святом наших волонтерів. Але за жодних обставин ми не припиняємо боротьбу, тримаємось та разом здолаємо всі труднощі. Бережіть себе! Слава Україні!